16 березня в приміщенні міського палацу культури на традиційний ярмарок професії зібралися учні 11 класів міста для того, аби почути про навчальні заклади Житомирщини, в яких можна отримати подальшу освіту. На цьогорічному ярмарку було представлено 13 закладів освіти різного рівня акредитації, в тому числі і Коростеня. Викладачі, учні цих освітніх закладів аргументовано розповідали, чому саме в їхньому інституті, технікумі чи училищі варто навчатися, яке майбутнє мають професії, знання з яких отримають студенти. Навчання в коледжі не заважає розвивати самого себе, а навіть наоборот підтримує та допомагає. І наше майбутнє – це електрика. Все зв'язано з електрикою. І я вам раджу поступати саме на цю спеціальність, так як навіть стипендія у нас зараз найбільша. Ви маєте можливість без відриву від навчання також проходити закордонне стажування під час виробничої практики та під час канікул, які є влітку. Наш медичний інститут надає ступеневу освіту від молодшого спеціаліста до магістра медсестринства. Серед вагомих аргументів, що їх пропонували представники навчальних закладів на користь вибору вишу – стипендії, бюджетні місця, наявність гуртожитків, активне соціальне життя студентів, навчання за сучасними актуальними спеціальностями, сучасна навчальна база і навіть стажування студентів за кордоном. Нагадаємо, що цього року абітурієнти можуть подати максимум 7 заяв, 4 – виші. Стосовно профтехучилищ, обмеження не конкретизовані. І за інформацією Центру зайнятості, саме висококваліфіковані спеціалісти робітничих спеціальностей користуються сьогодні попитом на ринку праці.